Мукачеві сядуть за парти 1226 першокласників. З них станом на сьогодні, 1 вересня, 76 діток внутрішньо переміщені. Зазначимо, що згідно проєкту мережі в новому 2022-2023 навчальному році заплановано відкрити 577 класів, в яких навчатиметься 13321 учень Мукачівської міської територіальної громади. З метою належної підготовки до нового навчального року спеціальною комісією здійснено огляд навчальних закладів та складено відповідні протоколи огляду будівлі, споруди, приміщення щодо можливості його використання для укриття фонду захисних споруд цивільного захисту персоналу дітей та учнів закладів освіти Мукачівської міської територіальної громади. Долучився до вітань з нагоди свята і секретар Мукачівської міської ради Олександр Горячкун. Для кожного з нас 1 вересня – це символ нових перспектив і можливостей. Для тих, хто вперше переступить шкільний поріг, це найбільш хвилюючий день. Нехай він стане для них не тільки яскравим спогадом, але й вдалим стартом у велике життя. А кожен день у школі буде наповнений цікавими уроками, новими зустрічами і дивовижними відкриттями.